«15 година в Україні» у прямому ефірі телеканалу АТR. Новини «Заман». У студії працює Олег Борисов. Мої вітання. Володимир Путін дав прямий наказ анексувати Крим в ніч з 22 на 23 лютого 2014 року. Про це на допиті в суді у справі про держзраду Віктора Януковича розповів екс-депутат Російської Держдуми Ілля Пономарьов. За його словами, саме в ту ніч Путін зібрав нараду, на якій були присутні 4 особи з вищого керівництва Росії. Пономарьов каже, спілкувався з одним із присутніх на тій зустрічі. Путіна переконували не йти на пряму анексію, однак він вирішив діяти по-своєму. А вже 23 лютого процедура з крадіжки Криму була запущена. Головними особами по анексії українського півострова Путіним були призначені міністр оборони Сергій Шойгу та радник президента Владислав Сурков. А вже з 27 лютого до Криму було перекинуто додаткові військові формування. Числа Путин чуть было не попал в авиакатастрофу в Сочи. На вертолете была там жесткая посадка у него, и он это воспринял как покушение, попытку покушения с участием иностранных спецслужб. И в этот же день состоялось, там, как известно, бегство Януковича, поэтому у него было такое настроение, что вокруг заговор. И в ночь с 22 на 23 было собрано узкое совещание. И именно на этом совещании Путиным был поставлен вопрос об аннексии Крыма. Президент України Петро Порошенко у понеділок говорив телефоном з очільником Кремля Володимиром Путіним. Про проведення таких телефонних перемовин в Україні повідомило видання «Дзеркало тижня» з посиланням на свої джерела в адміністрації президента. В Росії це підтвердив прес-секретар Путіна Пісков. Відомо, що ініціювала телефонну розмову українська сторона з нагоди 3-ї річниці Мінських домовленостей. Перемовини були узгоджені з європейськими партнерами та США. Говорили Порошенко та Путін про звільнення українських військовослужбовців, яких утримують в Росії та на окупованих територіях Донбасу. Темою перемовин була також зустріч міністрів закордонних справ у рамках Нормандської четвірки, яка планується на 16 лютого у Мюнхені. Посилити санкції проти Росії хочуть в Кабінеті міністрів України. Поправки до закону про санкції затвердили на нинішньому засіданні і вже направили його на розгляд Верховної Ради. В уряді пропонують заборонити використання на стратегічно важливих державних підприємствах програмного забезпечення і телекомунікаційного обладнання з країни-агресора. В тому числі і у російському Ростові-на-Дону почалось судове засідання у справі 6 ялтинців, яких окупанти звинувачують у тероризмі. Суддя дозволив зайти до залу усім бажаючим, але заборонив зйомку. По відеозв'язку засідання відбувається і у військовому гарнізонному суді у Сімферополі. На лаві підсудних мусульмани Емір Усеїн, Куку, Муслім Алієв, Вадим Сирук, Івер Бекіров, Рефат Алімов і Арсен Джепаров. Прокурор будет зачитывать обвинительное заключение. После этого суд спросит, насколько понятно это обвинительное заключение ребятам и признают ли они себя виновными или нет. Алієва, Куку, Бекірова та Сирука російські силовики затримали після обшуків у лютому 2016 року. Пізніше у квітні того ж року заарештували Алімова та Джепарова, а потім справи 6 затриманих кримчан об'єднали в одну, так звану Ялтинську. Майже 2 роки чоловіків тримають у СІЗО. Рекордно швидко розглядає так званий Верховний суд Криму перші 5 апеляційних скарг учасників одиночних пікетів. Не більше як по півгодини витрачає окупаційна Феміда, аби залишити у силі призначені раніше штрафи. Загалом сьогодні окупаційні судді мають вислухати 13 апеляційних справ по так званих одиночних пікетах. Учасники одиночних пікетів оскаржують штрафи. Розгляд апеляцій розпочався 2 тижні тому. І поки що жодного з пікетувальників не виправдали. Лише у 3 випадках окупаційні судді зменшили розмір штрафу з 15 до 10 тисяч рублів. Не имеет значения, каким образом ты готовишься, какие ты доводы приводишь, суд их просто не слышит. Ну, опять-таки, да,
упираю на то, что процесс заангажирован с политической точки зрения. И надеяться на благой исход можно только от Аллаха. Джазакаллаху хайран. На одиночні пікети кримці вийшли торік у жовтні у відповідь на чергову хвилю репресій. Така форма протесту дозволена російськими законами. Утім, окупаційні силовики розцінили акцію як добре зорганізований масовий мітинг. Бо одночасно по всьому Криму на протести вийшли більше сотні людей. Загальна сума штрафів, призначена так званими судами, сягнула майже 1 мільйона рублів. Жодного каяття та вибачень. Росія не буде вибачатися за розв'язану в Україні війну та анексію Криму. Про це напередодні заявив Сергій Лавров, міністр закордонних справ Російської Федерації. За підсумками переговорів з бельгійським колегою Дід'є Рейндерсом, зустріч дипломатів відбулася в Москві. Окрім іншого, на ній обговорювали і санкції, що нині запроваджені Євросоюзом проти країни-агресора. Утім, для Федерації вони аж ніяк не привід замислюватись над своїми діями в Україні, після яких обмеження і були запроваджені, заявив Лавров. Мы как-то никогда не интересуемся отношением наших коллег из Евросоюза, вообще из тех стран, которые ввели против нас санкции, что они на эту тему думают. Мы все свои действия открыто на основе международно-правовых норм объяснили. И все те, кто хочет нас услышали. Мы сегодня говорили и, конечно же, про Украину, и про Крым. Анексія Криму стала проблемою для Росії, оскільки світ не визнає нинішній статус півострова. Це в ефірі прокремлівського телеканалу визнав кандидат у президенти Росії Григорій Явлінський. Однак він уникнув прямої відповіді на питання, чи варто Росії повернути вкрадене. Вирішувати це Явлінський порадив ледь не всім світом. В чем у нас там проблема? У нас проблема в том, что никто в мире не признает статус Крыма. Значит, надо взять, собрать международную конференцию, выработать дорожную карту и решить эту проблему. Отдать. Ну что? Нет, я не знаю. Дорожную карту надо сделать. Все международное сообщество вместе с Россией и вместе с Украиной решит эту проблему. Росіяни таки не бажані гості на Олімпіаді. Після скандалу з допінгом і дискваліфікації російських спортсменів з ігор у південно-корейському Пхьончхані вигнали і кількох російських болівальників. Під час змагань лижників гості з Колими спробували пронести на трибуни прапор із зображенням Леніна. Однак їм завадили охоронці. У Південній Кореї через напружені стосунки з КНДР комуністична символіка заборонена, тож росіян з червоним прапором просто видворили з арени. Пхенчхан, де проходить зимова олімпіада, накрив ураган. В Олімпійському парку проводять евакуацію людей. Вітром зносять намети, є й постраждалі від переохолодження. А також одну людину зачепило конструкцію, яку зірвав ураган. Причому швидкість вітру продовжує посилюватись. Людей просять не виходити на вулицю, а змагання переносять на завтра. Так скасовано жіночу індивідуальну гонку з біатлону. Загалом цьогорічна Олімпіада стала найхолоднішою за останні 20 років. Спортсмени рятуються усіма можливими методами, користуються спеціальними зігріваючими наклейками для обличчя та вдягають термоодяг. Добра справа під музику. У Сімферополі провели незвичну доброчинну акцію «Караоке-вечір». Гроші збирали для важкохворої Гульсум Хайбулаєвої із села Бій-Таниш, Первомайське Сімферопольського району. 52-річній жінці поставили діагноз менінгіома. Допомогти їй зголосилася молодь. Хлопці та дівчата із задоволенням співали кримсько-татарські пісні та закордонні хіти. І зрештою зібрали 8 тисяч рублів, а це майже 4 тисячі гривень. А спеціальним гостем музикального вечора стала співачка Мавіле Абкерімова. Очень рад, что наш народ занимается таким, что мы собираемся в целях кому-то помочь, что наш народ старается друг другу помочь, что мы вместе, что вот народу не безразлично горе чужих людей. И хочется, чтобы молодежь чаще приходила на такого вида мероприятия, объединялась, пыталась помочь и общалась друг с другом.
Виставка із черговим циклом робіт відомого кримського художника відкрилась у Сімферополі. На суд глядачів свої роботи представив Мустафа Муртазаєв. Експозицію назвав «Кисмет» з кримськотатарської. Це перекладається як «доля». Цього разу на полотнах Муртазаєва квіти. У них, вважає автор, можна побачити не лише різнобарв'я кольорів, а й як влаштована природа. Побачити роботи художника можна в арт-студії «Неправильний смак». Виставка працюватиме кілька найближчих тижнів. Время мне нравится писать цветы, они какие-то интересные, ты с ними разговариваешь как-то. И мне кажется, что они все время живут, просто что-то теряется, ходит, а потом вырастает какой-то там маленький лепесточек или еще что-то. Вот это вот так интересно, как жизнь человека. І на цьому це всі новини. Наступний випуск о 16-й годині. А далі ефір продовжить програма «Бугун». Гостем у студії буде політичний експерт Валентин Гладких. Залишайтесь з АТР.